У Симона в домі гостина триває, і бесіда дружня, і щирі слова. Христос там із учнями хліб споживає, і лється струмочком наука свята. Та грішниця жінка про це як дізналась, бо теж і вона в цьому світі жила. З тривогою в серці швиденько зібралась, посудину з нардовим миром взяла. На людські обмови дивитись не стала, її не тривожили погляди злі. Зустрітися з Господом щиро бажала, схилитися низько йому до землі. Хто зможе все горе її зрозуміти, хто зможе простити велику вину, бо люди привикли жорстоко судити і рану завдали її не одну. Тихесенько в дім фарисея пробралась і низько упала до Господа ніг, хоч навіть і словом одним не озвалась, хотіла, щоб в горі її допоміг. Слізьми вона ноги йому обмиває, волоссям втирає, а серце тремтить. Запашність із пляшечки всю виливає, все ноги цілує та миру мастить. І гордо цей фарисей подивився, коли б він пророк думав так про Христа, він знав би, чиї це цілують уста. Озвався Ісус і промовив до нього: «Сказати щось, Симоне, маю тобі». «Кажи», – міркував той, – «не знаєш ти всього, і думку лиху затаїв у собі». В одного вірителя розповідь лине, були должники, хоч всього тільки два. Один був 500 йому динаріїв винен, а другий – 50, як бува. І як заплатити не мали нічого, обом їм віритель долги ці простив. Скажи, як ти думаєш, з приводу цього, котрий із них більше його полюбив? «Я думаю», – Симон відразу озвався, – «напевно, що цей, кому більше простив». «Правдиво ти в справі у цій розібрався. Ти бачиш цю жінку? Прийшов я до тебе води не подав ти, як звичай велить. Вона ж обмиває слізьми мої ноги, волоссям своїм витирати спішить. Тобі поцілунок проблему складає, оливою голову ти не змастив. Вона ж цілуванням до ніг припадає, невже б я для неї гріхи не простив? Тому я кажу тобі, Симоне, чуєш, гріхи і численні прощені їй усі, ти зовсім даремно такими гордуєш, що мучаться бідні в страшному грісі. Поглянь, як багато вона полюбила». І висновок з того для себе зроби. За це її ласка Господня від обмила, а вимов побілені зверху гроби. Цих Симонів досить в наш час розвелося. Все осуд і осуд, а де ж та любов? За кого Христу умирать довелося? За кого стікала пречистая кров? Хоч, може, у тебе гріхів є багато, хоч, може, у тебе їм ліку нема. Навчися у серці любов зберігати. Христос всіх із нею до себе прийма. Амінь.